Квіти, посмішки і вишиванки. Полтавці зранку прямують до шкіл на свято 1 вересня. Школа світиться щастям, бо ми всі знову вернулися сюди. Хоча здається, що такий прекрасний день, ніби свято останнього дзвоника, якби не впертий календар. Перший дзвоник у 20-й школі – перший не тільки для наймолодших школярів. Я тільки закінчила університет в цьому році. Перший раз йду в 20-ту школу. З дитинства мріяла стати педагогом, вчителем початкових класів, тому що з дитинства дуже люблю школу і завжди з радістю в неї ходила. І сподіваюся, що мої діти, мій клас переймуть від мене цю любов до школи. Учні в очікуванні нового. І це стосується не лише першачків. Чекаю від навчального року, що будуть нові якісь уроки, предмети. Хочу дуже, щоб ходили більше на екскурсії, щоб більше проводили час за школою. Щоб знати більше всього і для чого ходять в школу. Яскравих, позитивних, щоб запам'ятати на це в життя. Тому що це наш золотий вік і це від того, що ми зробимо в цьому році, залежить наше життя подальше. Ностальгію за школою у святковий день відчуває міський голова Олександр Мамай. За останні 6 років я згадав із 1 по 10 клас повністю всі свої роки. Цьогоріч у Полтаві вчитиметься 27 тисяч школярів, із них 3200 першокласників. Не журися, добре буде. Головне, що ми прийшли вчати шляху, бо люди, На підготовку всіх закладів освіти, говорять у міській раді, цьогоріч витратили 35 мільйонів гривень. Частина з них пішла на ремонт приміщень та заміну вікон у 38-й школі. Вже 11 років поспіль на свята сюди приходить Григорій Сахно. У цьому році як депутат міської ради. В цьому році нам вдалося поставити вікна. Зараз легше це робити, так як пріоритетом для міської влади і для міського голови. Ви знаєте, напевно, всі є з діти. І тому і підручники, і вікна, щоб не збирали із батьків гроші. У 38-й школі 5 перших класів. Вероніка навчатиметься у 1-му Д. Вчити уроки, писати, читати. Лунав перший дзвоник і у 18-й школі. Щороку сюди приходить випускник закладу Іван Діденко. Тішиться досягненнями у реконструкції закладу, яких вдалося досягти за літо. Значну частину коштів виділили на ремонт спортзалу. Майже 1 мільйон гривень виділили, зараз йдуть роботи. А я особисто підтримав ініціативу директора школи долучитися до такого проєкту, який має назву «Яскравий світ моєї школи». Це кардинальне оновлення кольорової гами школи. Тепер замість темних коридорів у школі скрізь яскраві кольори. Такий ремонт зробили на всіх 3 поверхах. А це першачки теж в оновленому кабінеті сидять на 1-му уроці. Добре вчитися щодня, добуваючи знання, щоб пишалися батьки, ось які в нас малюки. Я прийшов учитись, звісно. Адже вирішив давно, стану класним футболістом або зіркою в кіно. Я також не підведу. У політику піду, буде наша Україна найславетніша країна. Діти і в 19-й школі знають, що треба робити в 1-му класі. Максим Беченко вже прагне нових знань. У школі хорошо, тому що можна набрати багато знань, учитись, читати, писати. Можна гуляти з друзями. Ти вже познайомився з кимось? Ні. Зі мною познайомився. Як тебе звати? Матвій. А в 21-й школі, що по вулиці Сако, вирішили питання, які не вирішувалися тривалий час. Прикладом цього може бути будівництво спортивного майданчика, що дасть можливість більш повноцінно займатися фізкультурою та спортом. Ремонт покрівлі, ремонт харчоблоку, ремонт санвузлів для молодшої школи. На цьому влада зупинятися не збирається. Ремонти шкіл та садочків в Полтаві продовжуються.
Я хочу всім без виключення побажати саме головне в першу чергу такого світлого, чистого і теплого неба, і мирного неба, як сьогодні. І щоб дійсно наші учні, наша територіальна громада і всі без виключення діти показали свою успішність у 2016-2017 році.